Ради вас вітати, брати та сестри. І сьогодні ми починаємо ранок з Біблії. Місце, яке ми сьогодні розглянемо, записано в Другій книзі царів, 23 розділ, у 8 та 9 вірші. Це імена витязів Давида. Євостей Ханаанець є володарем третини. Адінон Асонеєць, цей витягнув свій меч проти 800 ранених зараз. І з ним Єліазар, син його дядька, син сусіта, між трьома витязями. Він був з Давидом в серії, і коли кепкував він з Філістинців, там зібралися на війну і пішов муж Ізраїля. Усіх 37. Слово Боже називає Давида піднесеним, самим Всевишнім, помазаним богом Якова і солодкоголосим співаком Ізраїлю, помазання Святого Духа. Дане йому Господом допомагало йому вигравати найважчі битви і вирішувати найскладніші питання. Але крім усього цього, він підняв біля себе 37 сильних людей, чиї подвиги викликали захоплення. Також нас Господь Ісус Христос обрав 12. Потім 70, а потім безліч учнів, які підв'язалися добрим подвігом віри і пішли по всьому світу для того, щоб поширити Євангеліє Царства Божого по всьому лицю землі. Помазання Святого Духа дозволяє нам не тільки вирішувати проблеми, а й піднімати навколо себе помазаних духовних учнів. Нехай ми завжди будемо відкриті для сприйняття помазання Святого Духа. Яке дозволяє нам бути вірними своєму покликанню та піднімати інших навколо нас? Нехай Господь благословить наші зусилля, щоб прославити його царство на землі. Амінь.